Шеп. Той що, стоїть просто чи що? Ні. А, той типу там. Це ж на нас бикує цей тип. Ріст? Та. На мене. Де давай? Я скажу, коли бурст, коли там темний архангел включається далі. Я его на панель просто вытягивал, только что, думаю, чуть не сдох. Это нормально, это делают, это используют. Снял. Ну что, есть шип? Ну, он вышел с шипа чего-то. Может, ринканул? Ринканул, он ринканул. Давай шип зараз. А, нет, не давай. А, по ней, давай, давай. Это, темный архангел пришел. Даю шип. Жми. Вернув приставку. Я скрину кастик нас, так що. Не дуже. Да, це ж страх. На жалко. Придеться ждати 30. Ти там не вмреш? Вийди до мене. Я даю майн-контроль. Мені збили каст. Ну що, наступний шип і ще 15 секунд. Жди 15 секунд, тоді шип. Не, може вже шип дати? Ні, не треба ще. Ще не треба. Рано. Ще не мене. Зараз ми перевернемо і дихаємо. Давай шип. Давай шип. Ніхуя рівойна. Даю тобі темного архангела. Ну, типа він лосає, він лосає сильно. Програємо, походу. Я не можу дати шип. Давай шип. Він лосає. На воїну зуби, дай шип. Просто дай шип. Ну він типа лосає. Давай шип. Дай шип. Дав. Ні, не дав. Він типа, він зійшов в якийсь інвіз і типа скинув повністю. Ну. Отак і сталося. Страх. Починення. Він на тебе вертається. Глибуйся, повністю глибуйся. Велика глиба. Заведи його і там глибонись. Він. Я давай йому шип, дивись, але він. Виходь, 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 виходь. Я готовий бурстити зараз. А ні, не готовий, темний архан. Клітки шип. Темний архангел. Пішов. Є шип. Все, буваємо. Якимось чином ні. Дай, да. Дай шип. Все, давай вигравай нахуй. Добивай п'ять. Прізман контрол, біжу ним до себе, щоб дати фір. Добивай воїна нахуй. Ну, не доб'ю, він залосив. Страх лише його. Я зніму, але... Та давай, блядь, біжи за воїном, що ти ж залосив? Збий, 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 збий. Темний архангел 2 секунди. Той просто стоїть. Той просто став. Типа, чо він став, не ясно. Не більше, ніж що я можу сказати? Кураче.